Мене звуть Тетяна Веласкес, і сьогодні разом з вами ми будемо вчитися робити кремову корекцію засобами, які точно є у кожної з вас у косметичці. Вітаю вас на каналі Брокарт. Мене звуть Тетяна Веласкес, я візажист, бровіст, викладач та засновниця Веласкес Б'юті Студії. І сьогодні разом з вами ми будемо вчитися робити кремову корекцію засобами, які точно є у кожної з вас у косметичці. Приєднуйтесь до нас і продовжуйте дивитись це відео. Для того, щоб зробити кремову корекцію, ви можете використовувати будь-які продукти. Наприклад, я сьогодні візьму тональний крем від бренду Dior серія Backstage у відтінку 2W0. Тому що він ідеально підійде замість скульптора. А консилер від бренду Mellow Wheels буде слугувати продуктом, який підкреслить мені об'єми. Ну що, переходимо до практики? Кремова корекція обличчя. Секрет номер один. Використовуйте завжди синтетичні пензлики, тому що вони ідеально наносять продукт і дуже ретельно його розтушовують. Чому я обрала саме тональний крем для корекції обличчя? Тому що він набагато простіше наноситься і розтушовується по шкірі. Нанесла трошки продукту на руку і саме з руки набрала на пензлик. Знайшла найглибшу зону на своїй щоці. Піднялася на пів сантиметра вище і приклала пензлик. Саме тапуючими рухами ми наносимо кремовий продукт. Далі розтушовуємо продукт до центру обличчя та до зони вуха. Пам'ятайте, кремову корекцію ми робимо одразу на тональний крем. І тільки після нанесення кремових продуктів фіксуємо пудрою. Один із міфів Інстаграму, що треба на всі зони нанести кремовий скульптор і тільки потім розтушовувати. Чому не треба наносити кремовий скульптор на все обличчя і тільки після цього розтушовувати? Тому що він дуже швидко застигає і ви просто не встигнете його розтушувати. Саме тому я наношу на одну зону, розтушовую і переходжу до іншої. Далі я переходжу до скроні. І тапуючими рухами від зони брови до росту волосся наношу кремовий продукт. Пам'ятайте, ваша кремова корекція повинна бути паралельною. Кожна лінія формується над іншою. Ретельно розтушовуєте контури. Залишки на пензлику наношу на нижню щелепу. Рухи знизу догори. Дуже м'які та поступові. Ну що, сподіваюсь, ви бачите різницю. Далі наносимо консилер на зони об'єму для того, щоб зробити нашу корекцію ще виразнішою. Особливо цей момент важливий для дівчат трошки старшого віку. Ми взяли консилер від бренду Mellow Wheels у відтінку 01. Нанесли його на руку і на чистий пензлик трошечки набрали продукту. Знайшли найоб'ємнішу зону нашої скули. І саме туди накладаємо перші мазки.
Якщо вам потрібна допомога пальцями, то ви можете це зробити. Найактивніша зона об'єму повинна бути над зовнішнім куточком вашого ока. Туди ще трошечки я додам консилера. Трошечки консилера додаємо на центр підборіддя. Допомагаємо собі пальцем. Але наносимо тільки у центр маленьку крапочку, щоб наше підборіддя не стало більшим. Наступний крок – це робота з зоною носа. На ніс ми наносимо продукт тільки в ті зони, які в нас найменші. У мене ця зона переноситься. Не треба всім наносити світлі продукти на кінчик носа. Якщо він у вас не маленький, стане ще більше. І остання зона – це лоб. На нього ми наносимо продукт до центру, від зони середини брови. Ми ніби малюємо з вами дві ниточки, які в центрі сходяться. Це зробить зону лоба більш округлою і м'якою. Ось таке до-після у нас з вами вийшло. Думаю, ви можете бачити, наскільки виразнішим та рельєфнішим виглядає обличчя з цієї сторони. Давайте повторимо це з іншої сторони. Знову набираю темний відтінок тонального крему з руки на пензлик. Шукаю найглибшу зону у себе в щоці. Ця зона, де у вас закінчуються зуби. Перший мазочок саме всерединку. І вже після цього ви можете побачити, що ваша скула саме на тому місці. І м'якими, дуже ретельними рухами розтушовую продукт до вуха, до центру обличчя. Ніколи не тягніть пензлик, тому що ваша тональна основа може з'їхати, і замість ідеальної корекції ви отримаєте плями. Ніколи не наносимо скульптор у зону носогубної складки, тому що це тільки додасть віку і зробить обличчя втомленим. Друга зона – це зона скроні. Наношу від брови до росту волосся темний продукт замість скульптора. Ретельно проходжусь по контурах. І м'яко втушовую його в волосся. Пам'ятаємо, що всі лінії нашої скулової корекції повинні бути паралельні одна одній. Зона нижньої щелепи, м'які рухи знизу вверх. І залишки продукту трішки на зону шиї. Знову набираємо консилер на руку. Дівчата, будь ласка, ніколи не наносьте консилер або будь-який кремовий продукт з аплікатора, тому що ви просто отримаєте смужку і не зможете її розтушувати. Нанесла під зовнішнім куточком ока, але десь у сантиметрі від нього. Створили плямку і розтушували її м'яко до зони росту волосся і до центру обличчя. Дублюємо продукт на зону підборіддя. Якщо підборіддя у вас
велике, наносьте продукт тільки в центр, маленьку краплинку. Тоді воно буде виглядати меншим і делікатнішим. І трошки продукту на лоб. Від середини брови до центру лоба. Робимо декілька мазків. І підтушовуємо пензликом. Таким чином обличчя буде виглядати більш овальним. Тепер фіксуємо нашу кремову корекцію за допомогою пудри, для того, щоб наш макіяж тримався увесь день. Для себе я обрала пудру від бренду Shiseido Synchro Skin Radiant. Вона з легким сяйвом, але дуже добре фіксує макіяж. Вона буде ідеально тримати мою кремову корекцію і давати ефект легкого блюру. Фіксуємо нашу кремову корекцію тапуючими рухами. Якщо ми будемо робити як блогери, то наша кремова корекція просто зіпсується. Якщо ви захочете зробити свою кремову корекцію ще більш виразнішою, наприклад, на фото або відеозйомку, використовуйте для цього сухі продукти, які продублюють кремові. Наприклад, мій улюблений продукт для цього – Nuba to Sculpt у відтінку 01. Темним скульптором ви дублюєте поглиблення і світлим продуктом ваші об'єми. І ваша корекція буде ще рельєфнішою і ще виразнішою. Мені скульптурування на сьогодні достатньо. Тому я додам тільки трішечки сяйва своїй шкірі за допомогою палетки від бренду Tom Ford Sheer Highlighting Duo. Набираю трішечки продукту на пензлик і наношу на зони об'єму. Ідеальна, здорова, сяюча шкіра вам гарантована. І з іншої сторони також. Ну що, ви переконалися? Кремова корекція – це дуже легко і швидко. Особливо такими продуктами, як темний відтінок тонального крему та світлий відтінок консилеру. Практикуйте цей макіяж у себе вдома, я впевнена, у вас обов'язково вийде. Підписуйтесь на канал Brocart, тому що тут вас чекає ще багато цікавих та корисних відео.